Нещодавно в кожного із вас на серці, на думках, у житті було привітання, що Христос народжується, після чого кожен із нас ставав учасником народження, хрещення, зустрічі чи проводів старого року, чи зустрічі нового року. Кожен із нас був учасником або свідком ось цих підготовчих неділь, де кожен для себе міг взяти уроки земного життя. Кожен із нас міг побачити себе у цій притчі про блудного сина, який розтратив і повернувся, впавши на коліна перед своїм батьком і просив прощення. І вже ось сьогоднішня неділя, яка є завершальною неділею в церковному житті, вона називається як неділя м'ясовкусна. Останній тиждень дозволяло насичитись. Є завершальною для того, щоб кожен із нас міг вступити в нову сторінку свого земного життя. І сьогоднішнє недільне читання про любов у своєму серці немовби підводить усі підсумки попередніх чотирьох неділь підготовки до Великого посту. Тому нехай кожен із нас озброюється тими своїми чеснотами, які, можливо, він не в силі осягнути впродовж усього цілого року. Ми будемо підносити молитву вже за тих людей, наших рідних, друзів і знайомих, які вже відійшли у вічність. Вони вже не в силі самі собі допомогти. І тільки вже молитвою дарувати їм осягнення Царства Небесного. Тими добрими справами в пам'ять про тих людей, які вже відійшли. А ми, які живемо, маємо чергову ось цю таку духовну весну, духовне відродження, прорости, розквітнути і стати переможцем.